традиційно на початку червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це свято було започатковано на сесії Міжнародної демократичної федерації жінок у 1949 році у Парижі. Тоді переймалися долею дітей, які втратили батьків і домівки внаслідок Другої світової війни. Сьогодні наша країна потерпає не менше, ніж 80 років тому. В рамках цивільно-військового співробітництва ми робимо все для того, щоб справжнє дитинство було у нашій малечі. Сьогодні українські артисти подарують позитивні емоції дітям, які одужують у стінах спеціалізованої дитячої лікарні «Ахмадит». Ми робили, робимо і будемо робити все для того, щоб дитинство нашої малечі було справжнім, з усмішкою на вустах.